Вітаю, сьогодні понеділок, 8 квітня. В ефірі підсумковий випуск новин з головними подіями цього дня. У студії Катерина Домс і у випуску будемо говорити про таке. Державний університет, Житомирська політехніка, біжу за життя та поезія для всіх. Про це та інше далі більш детально. Державний університет, Житомирська політехніка. Таку назву від сьогодні має Житомирський державний технологічний університет. Детальніше про те, що дасть навчальному закладу новий статус, дивіться у сюжеті. У Житомирського державного технологічного університету новий статус – Житомирська політехніка. Наказ про перейменування озвучив віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко. І дякую саме міністерці нашої освіти і науки Лілії Гриневич, яка також прийняв в цьому участь і дуже швидко практично всі процедури, які нам були потрібні, пройти для того, щоб перейменувати Житомирський державний технологічний університет у Державний університет Житомирська політехніка. Я вас вітаю. Який має сенс сьогодні нова назва, да? Державний університет Житомирська політехніка? Вона практично за рахунок назви доєднує наш університет до спілки тих університетів, які рухаються в цьому напрямку. І коли ми чуємо там Гданська політехніка, Люблінська політехніка, Вроцлавська, Міланська, Львівська, то тепер, коли ми бачимо, що Житомирська політехніка, вона є, в принципі, в рівних умовах, і співпраця між політехніками, вона є, стає дуже актуальною. В першу чергу, це можливість обміну викладачами, можливість обміну курсами, можливість обміну технологіями, які сьогодні стосуються наукового дослідження, можливість залучення нашого університету до тих проєктів, які реалізуються, наприклад, Міланською політехнікою, так, але їм також потрібна додаткова допомога, і тут може активно включатися університет в цей напрямок. Тому це не тільки назва, це форма, це спільнота університетів, які готують фахівців, ну і саме головне перспектива. І я думаю, що питання національне, це питання того шляху, який повинна продемонструвати вже Житомирська політехніка. Чому? Тому що сьогодні створення не тільки просто нового корпусу, да, або нового обладнання, а саме головне – створення нових проєктів, нових програм, нових стартапів, які дозволять продемонструвати, що сьогодні Житомирська політехніка – це вже практично той, ну, не знаю, та цінність для України як держави, яку вона буде плекати і виховувати. Ідея перейменування університету виникла вона не спонтанно, ми дуже довго працювали над цим проектом. І чому, власне, це зробили? По-перше, це нові спеціальності, які відкриваються в університеті, нові факультети, не лише технічно-технологічного напряму, а це і публічне управління, і право, правоохоронна діяльність, кібербезпека, комп'ютерні науки, багато-багато інших. І, звичайно, ми вже не відповідаємо вимогам технологічного університету. І от коли ми здійснюємо укладання міжнародних договорів, підписуємо міжнародні договори з університетами, то дуже багато з наших партнерів не розуміють, що таке технологічний університет. Тому, власне, це перше, що нас підштовхнуло це зробити. Що стосується діючих програм, то на сьогодні в нашому університеті є 32 програми академічної мобільності, це 32 партнери іноземних, які знаходяться в багатьох країнах світу. Студенти можуть отримувати подвійні дипломи за програмою подвійного диплому. Науковці їздять на стажування наукове міжнародне, починаючи від місяця до року, в залежності від програми, яку вони обирають. Про розробки студентів та напрацювання університету Геннадій Зубко поспілкувався з молоддю, яка навчається у Житомирській політехніці. Що він може? Він може практично піднімати, так? Так. Піднімати, він піднімає вантаж. І переставляти з одного, наприклад, конвейера. Так, наприклад, якщо там масове виробництво, з конвейера масово йдуть екземпляри, він вагою десь до 5 кг, може ось такою швидкістю їх скидати в якийсь відділ, звідки вони можуть далі транспортуватися на другий етап виробництва. Ми можемо, там, де людина фізично просто може померти за зміну. Так. Ось, наприклад, людина приходить, їй ви платите 10 тисяч гривень, 20 тисяч гривень, щоб вона ось так стояла, і то вона втомлюється, ефективність праці не така велика протягом дня. А він постійно однаково, постійно з хорошою швидкістю. Потрібно лише людину, яка буде за цим дивитися, але, я думаю, наш університет такого вже підготує. Автомобіль, з яким ми їздили в Одесу, він може автоматично перешкоди знаходити. Тобто він пристосований для траси, але і так теж може. Я так розумію, що це практично прототип робота-пилісоса. Приблизно так. Але робот-пилісос ще малює карту.
Це не малює, а просто їде. Майбутнього БМВ. Ніна Томчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Хитра конструкція стадіонів «Спартак» та «Полісся» оглянув Геннадій Зубко. Віце-прем'єр-міністр України поспілкувався з підрядниками та керівництвом області та міста про терміни здачі цих об'єктів в експлуатацію. Реконструкція стадіону «Спартак» у Житомирі триває вже більше року. Вартують роботи 23 мільйони, понад 13 із яких надали з держбюджету. В планах – штучне покриття на запасному полі, далі – зведення нових трибун, покриття на основному полі та бігових доріжках, освітлення та встановлення електронного табло. Віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко поспілкувався із представником фірми-підрядника про терміни реконструкції. По контракту який термін? Закінчився, дивіться, було керування з проєкту, додалось дуже багато робіт. І вони вийшли додаткові роботи по ще два рази. Ні, я розумію, ви підписали додаткові роботи, там є термін. Норм діє до кінця року, але у нас по графіку буде до затричання 3 місяців, ми повинні закінчити всі роботи по договоренності з міським головою. Міський голова, кінець травня. Ну, кінець травня не буде, тому що ви додавали патенти, ми ж додавали забори і все там. Ну, до роботи додавали, скільки воно вже перерали. Олександр, я думаю, що нам потрібно просто, щоб ми не вели розмови, бо я ще вам скажу чесно. Так, хочете працювати – працюйте, не хочете працювати – не працюйте. Є додатковий договір, так? Є конкретні умови здачі об'єктів в експлуатацію. Все, є штрафні санкції. У вас штрафні санкції є? Звісно. Підпишіть з ними додатковий договір і не сперечайтесь. Якщо підпишете до 1 січня, значить буде до 1 січня. Якщо підпишете до 1 червня, значить буде до 1 червня. А тут просто сказати, от в мене там додавалося, щось впало, щось додалося. То от. Це об'єкт, який, ну, скажімо так, по інфраструктурі, він не такий, так сказати, складний. Тут просто треба взяти і зробити. Кількість людського ресурсу, кількість матеріалів. Гроші є? Так, є. Все інше – це питання взагалі вашої менеджерської якості. От і все. Це зараз готується асфальтування, в середу вложимо асфальтування під полімерне покриття. Через два тижні готується покриття трави. Через 20 днів, 20-25 днів, приїжджає тент, на тенти буде. Далі, так само табло в цих періодів повинно бути, герої заказали, там передивилися його. Следующий тиждень починається ставити освітлення. Ізначально перший проект він був зовсім інший, і ми спільно всі сідали, у нас були такі робочі групи. Тобто проєктанти не грали ніколи в футбол? Ні. І у нас, насправді, у нас збиралась велика робоча група, де ми, наприклад, де ми, як фахівці спорту, казали, нам потрібно це, а вже проєктанти казали, як це втілити. Тобто, ну, насправді, у нас є розуміння, є підтримка. Ми взагалі найбільша школа по футболу в області, ми школа Олімпійського резерву. У нас на сьогоднішній день навчається 542 дитини. Якщо ми зараз отримуємо цю інфраструктуру, яка у нас є, я надіюся, що ми десь можемо приймати 600-700 дітей. Стадіон «Полісся» обіцяють відкрити цього року. Планують, що там прийматимуть змагання всеукраїнського та міжнародного рівнів. Вартість ремонтів по завершенню робіт, за словами Ігоря Гундича, сягатиме 150 мільйонів гривень. Дату відкриття «Полісся» переносять вже з року в рік. Нинішній голова облдержадміністрації вже п'ятий на цій посаді, хто обіцяє завершити реконструкцію стадіону. Віце-прем'єр-міністр запропонував відкрити стадіон до цьогорічного Дня Незалежності України. У вас же ж є терміни якісь? Ну, у нас терміни є, але ми вже їх порушували разів два. Ну, ви ж собі якусь ціль ставите? Ну, ми ставимо в цьому році завершити. Ціль зрозуміло. Ну, в цьому році це коли? 1 січня? Ні, ми казали про те, що це буде другий або третій квартал. Другий або третій квартал? Так. Ну, давайте на 1 вересня, на День Незалежності, ставте собі ціль. За останні 10 років ми завжди в першій восьмірці, десятці. Я знаю, і триатлон, і легка атлетика. Це, я вважаю, да. Дуже високий показник, враховуючи. Дайте я пожму вашу мужню руку. Так що, будемо далі ще стараться. Так що, перемог вам всім. Дякую. Я вам скажу, що перемоги – це, мабуть, найголовніше. Дякую. Тому що є що дітям розказати, є чим ми. І медалі показати. Подивилися зараз стадіон «Спартак», подивилися зараз, як йдуть ходи практично відновлених робіт і модернізації, реконструкції на стадіоні «Полісся». Ну і я думаю, що безпосередньо для нас дуже класно в тому, що сьогодні ми не просто будуємо, да, ми сьогодні думаємо про те, яким чином розвивати спорт. Тому я думаю, що наші чемпіони з легкої атлетики, наші чемпіони з триатлону, вони будуть мати можливість тренування. Бачимо вже там підхід до завершення робіт, але нам потрібно все-таки визначати дату. Я думаю, що голова адміністрації може сам про це додатково нас повідомити. Здамо стадіон найближчим часом. Я не буду говорити про дату, але ми говоримо чітко, що це буде другий-третій квартал.
скажімо, да, в цьому році ми плануємо завершити. Звичайно, у нас є більш амбітні плани, але я про них знову ж таки не хочу говорити, тому що краще ми зробимо і тоді всіх покличемо на, скажімо, відкриття раніше, ніж зараз озвучити якусь дату, а потім її не виконати. Тому... Але ми почули головне, що да. Сьогодні точно Ігор Петрович хоче бути тим головою адміністрації, який здасть в експлуатацію нарешті цей омріяний житомирянами багатьма роками цей стадіон. Ніна Томчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1. У Домі української культури відбувся поетичний вечір жестовою мовою. Учасники літературного заходу читали твори в рамках всеукраїнського інклюзивного мистецького проєкту «Почути мандрує Україною». Детальніше дивіться у сюжеті. Ніщо в житті не з'являється раптово. Час пише долі, серце народжує слово. Крапля до краплі лиє весняна злива. Не випадково сумний хтось, а хтось щасливий. Переклад жестовою мовою – це так само літературний переклад іноземною мовою. І є дуже багато нюансів, так, щоб твір зазвучав, щоб твір був зрозумілий кожному, щоб ми донесли сенси поетів. Десяток українських поетів з різних регіонів України презентували свої твори жестовою мовою. Такі літературні заходи проводять, аби мистецтво зробити інклюзивним, каже співзасновниця проекту. Всі разом ми зібралися для того, щоб на власному прикладі показати, що мистецтво має бути доступно для кожного. Сьогодні сонце забуло, сходити йому чи заходити. Взяло і зависло між землею і небом, між учора і завтра. Поезія, вона сприймається по-іншому, і для мене особисто це такий надзвичайний досвід, і з жестовою мовою поезія ще більш стає магічною. Це дуже таке особливе сприйняття. Читає вічність в нині сірих дні. У цій осені привкус любві. Искусство, я считаю, должно быть доступно всем, без абсолютно каких-либо ограничений. Організатори проекту закликають житомирян вивчити декілька слів жестовою мовою, аби привітати чи подякувати нечуючим, які нас оточують. Жестова мова зовсім не складна, якщо є бажання її вивчити. Ми з поетами вважаємо, що має бути декілька слів, які кожен знає. Наприклад, слово «дякую». Щоб сказати «дякую», ми можемо сказати ось так – «дякую». Дуже часто на касах, в супермаркетах ми бачимо нечуючих касирів, тому коли ми підходимо, ми вітаємося, кажемо, наприклад, «добрий день», а в кінці покупки говоримо дякую. Це не просто, це дуже просто запам'ятати, легко вивчити, і кожному буде приємно, коли з ним привітається і подякують за роботу. Олександра Давидова, Тетяна Белік, телеканал СК1. Понад 400 житомирян взяли участь у благодійному забігу «Біжу за життя». Дистанцію 2,5 та 5 кілометрів долали сім'ями, компаніями та колективами. Діти бігли невеликі дистанції у 300 та 100 метрів. Для кого і скільки коштів вдалося зібрати, дивіться у наступному матеріалі. Тут будуть збирати гроші, щоб віддати дітками. Семирічна Тетяна з мамою та братом бігтимуть, аби допомогти онкохворим діткам. Мама дівчинки розповідає, що до забігу готувались завчасно. У нас дійсно сім'я спортивна, діти мої займаються в спортивній школі, і я недалека від спорту. У місті благодійний забіг організували вперше. Житомиряни прагнуть підтримати маленьких пацієнтів обласної дитячої лікарні, котрі лікуються у онкогематологічному відділенні. Підтримати дітей з онкохворобами, тому що минулого року їх було більше 300 діток, які лежали в онкогематологічному відділенні, і лікування досить таки дороговартісне. Тому всі кошти, а це 150 гривень дорослі
вкладають кошти, 50 гривень – це дітки. Всі ці кошти під час одразу забігу ми порахуємо і перерахуємо сьогодні ж на онкогематологічне відділення дитячої обласної лікарні. Сьогодні зібралися люди, які не байдужі до проблеми інших людей, до проблеми дітей і люди, які сповідують здоровий образ життя. Житомиряни завжди були небайдужі до проблем інших людей, і такі марафони, і музикальні, і спортивні проходять постійно, і постійно житомиряни збирають допомогу на не тільки нашим дітям, і військовим. До благодійного забігу долучилися цілі родини та трудові колективи. Подивіться, ми родина, да. Одна єдина. Приємно, коли можна совмістити от таке благое діло з хобі. Унікальний проект, тому що він піднімає з дивана здорових, аби підтримати власне здоров'я, і має благородну мету підтримати хворих діток. Саме головне – це не втрачати надію. І тримати, як можемо. Житомиряни переконані, такі акції мають підтримати родини діток, котрі мають онкопатології. У мене такий бігун, як я не знаю. Я з цим позивом, для того, щоб допомогти дітям, я прийшов сюди. А вже добігу, не добігу, це таке діло. Сили перетерпіти це все, надії, а ми вже як зможемо. Підтримаємо. Дистанції у 2,5 та 5 кілометрів долали і 30 поліцейських. Девіз нашого навчального центру, Житомирського навчального центру підготовки – це з людьми і для людей. Тому в нашому дивізії воно, в принципі, все сказано. Олексій Кульбіда щоденно допомагає маленьким пацієнтам боротися зі страшною хворобою. Лікар відділення онкогематології на забіг прийшов з родиною. Сім'я не на словах знає про потреби хворих дітей. Головне – це підтримка. Підтримка дітей, які борються з таким недугом. І вони мають перемагати, а ми маємо їх підтримувати. Якщо чесно, я навіть без сліз не можу зайти до чоловіка на роботу. Це дуже важко. Такі заходи мають проводитися, бо ці діти мають жити. Під час благодійного забігу організаторам акції вдалося зібрати майже 80 тисяч гривень. Кошти перерахували на лікування онкохворих пацієнтів дитячої лікарні. Олександра Давидова, Тетяна Беляк, телеканал СК1. У Житомирі оголошено тендер на закупівлю 28 шкільних автобусів на понад 54,5 мільйонів гривень. За розміщеною в системі закупівель «Прозору інформацію» Управління освіти та науки облдержадміністрації оголосили тендер на спеціалізований транспорт для школярів. Усі автобуси мають бути виготовлені не раніше 2019 року, відповідати екологічним стандартам Євро-5, мати дизельні двигуни та вміщати не менше 30 м'яких сидінь. Останній термін постачання – 30 листопада. До місцевих органів самоврядування спрямують з державного бюджету 500 мільйонів гривень, 325 мільйонів використають для купівлі шкільних автобусів і ще 175 мільйонів гривень на придбання спеціальних автомобілів для інклюзивно-ресурсних центрів. Відповідне рішення прийняли в уряді 3 квітня цього року. Закупівля автобусів відбуватиметься на засадах співфінансування з органами місцевого самоврядування. Міста обласного значення мусять доплатити під час закупівлі автобусів щонайменше 30% від загальної вартості. Для районів та ОТГ це співвідношення становить 90% на 10, тобто місцева влада має доплатити щонайменше 10% власних коштів. Найбільш пільгові умови для сіл, селищ, що мають статус гірських населених пунктів та на лінії зіткнення. Для них співвідношення становить 95% на 5%. Зокрема, 175 мільйонів гривень спрямовано на придбання спеціальних автомобілів для інклюзивно-ресурсних центрів. Завдяки ним команди і це зможуть бути мобільнішими та надавати додаткові психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові послуги дітям. Ця інвестиція розподілена між областями за кількість створених інклюзивно-ресурсних центрів, пояснила Лілія Гриневич.
На Житомирщині поліцейські затримали посадовця після отримання хабара. 55-річний службовець запропонував жителю області передати йому 10 тисяч гривень за встановлення останньому групи інвалідності на певний термін. Посадовця затримано відразу після отримання ним вказаної суми у службовому кабінеті. Його дії відповідно задокументовано детективами ГУНП спільно з працівниками управління захисту економіки в Житомирській області. Заходи проводилися під процесуальним керівництвом військової прокуратури Житомирського гарнізону. Предмет хабара вилучено. Наразі чоловік затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, а саме затримання уповноваженою службовою особою. Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на термін від 5 до 10 років. На основі листа слідчого управління головної управління Нацполіції в Житомирській області на сьогоднішній день заступник начальника управління тире начальник відділу медицини катастроф та організації медичної допомоги Віктор Іванович Лучків відсторонений наказом по управлінню від виконання обов'язків на період проведення слідчих дій. Загинуло літнє подружжя, коли намагалися загасити вогонь на сухій траві біля свого двору. Про це повідомляє прес-служба управління ДСНС в Житомирській області. З'ясувалося, що в СМТ Довбиш Баранівського району літня жінка зі своїм чоловіком спалювали минулорічну суху траву біля свого обійстя. Побачивши, що вже горять чагарники та вогонь наближається до їхньої оселі, вони побігли гасити пожежу. Однак на жінці загорівся одяг. На місці події працівники швидкої констатували її смерть. 72-річного дідуся із опіками понад 80% тіла госпіталізували до Романівської центральної районної лікарні, де чоловік помер. Рятувальників на гасіння пожежі не викликали. Усі обставини наразі встановлюються правоохоронцями. Зазначимо, щодня кількість подібних пожеж збільшується. З початку року це вже третій випадок загибелі громадян внаслідок спалювання сухої трави. За добу працівники ДСНС ліквідували 46 таких загорянь. Вогнем пройдено понад 100 гектарів території. Чимало господарів, випалюючи торішню, суху траву і листя, ризикують життям та добробутом. Рятувальники просять громадян дотримуватися пожежної безпеки. Нагадують, що при подібних випалюваннях вам не вдасться самостійно погасити стихійний вогонь. Він може перекинутися на дерева, будинки чи інші будівлі, приносячи значні матеріальні збитки. На жаль, трапляються випадки, коли в таких пожежах гинуть люди. Разом із задушливим димом в повітря піднімається отрута, яку ви самі ж і вдихаєте. Бережіть себе та оточуючих. На полігоні під Житомиром десантники 95-ї окремої десантно-штурмової бригади вдосконалюють свої теоретичні знання та практичні навички за такими напрямками, як тактична та вогнева підготовка, тактична медицина, топографія, мінна безпека. Особливістю даної підготовки є те, що за процесом слідкують інструктори країн НАТО, які в свою чергу діляться досвідом з українськими військовими та водночас переймають у них бойовий досвід здобути в бойових діях на сході України. Десантники під керівництвом закордонних колег навчаються на давати першу медичну допомогу при різноманітних пораненнях та ушкодженнях, виконують вправи бойової стрільби та переміщення під час бою, відпрацьовують завдання із орієнтування на місцевості, використання різної вимірювальної техніки, вдосконалюють свої навички під час розмінування мін та боєприпасів. Баскетбольний клуб «Житомир» виграв свою групу і вийшов до півфіналу першої ліги України. Про це повідомляє Федерація баскетболу України. У своїй підгрупі житомиряни змагалися з командами з Миколаєва, Ужгорода та Краматорська. БК «Житомир» виграв 5-6 матчів, що дозволило пробитися у наступний етап турніру. У півфіналі житомиряни зустрінуться з «Калуш» ПНУ. Другу пару півфіналістів склали «Діді Бао» Кам'янець-Подільський, «Металург» Запоріжжя. ФК «Полісся» провів заключний матч другого кола чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги у групі А проти Тернопільської «Ниви». Зіграли команди у щасливому на полі зі штучним покриттям. Вже на 7-й хвилині зустрічі житомиряни зуміли отримати перевагу. Ярослав Захаревич з розіграшу кутового замкнув простріл на дальню штангу і вивів команду вперед 1-0. Тернополяни мали можливість зрівняти рахунок ще у першій половині зустрічі, але ці спроби виявилися невдалими. Загалом більшу частину
ігрового часу команди провели у рівній боротьбі. У другому таймі під час кутового удару захисник Ниви Остап Ілюк сфолив у власному карному майданчику і головний арбітр зустрічі вказав на 11-метрову позначку. Пробити взявся капітан команди Вадим Шаврін, який з легкістю розібрався і потужним ударом відправив м'яч у сітку воріт суперника 2-0. Друге коло чемпіонату Полісся завершив впевненою перемогою вдома і стає абсолютним лідером, очоливши турнірну таблицю групи А. На цьому випуск завершено. Всі сюжети та матеріали переглядайте на нашому сайті sk1.tv, на каналі в YouTube, а також у соціальних мережах. Щасти вам і до зустрічі на СК1.